Не тільки депутати виказували невдоволення. Сотні запоріжців мітингували проти підписання формули Штайнмайера у Мінську 1 жовтня. Вона передбачає припинення вогню на Донбасі, розведення військ, амністію бойовиків та проведення виборів в окремих районах Донецької і Луганської областей під наглядом ОБСЄ. Втім, деякі українці вважаються фактичною капітуляцією. Тому в ці дні в кількох містах України відбулися протести. В Запоріжжі їх було аж два. Так, біля будівлі управління СБУ 1 жовтня представники нацкорпусу влаштували пікет, принісши з собою фаєри. А біля Запорізької облдержадміністрації 2 жовтня ввечері зібралося кілька сотень людей. Вони вимагали опублікувати підписаний документ, аби більше дізнатися про його положення.